Горлиця і горобець. Леонід Глібов. Буркувала горлиця у садку, у куточку тихенькому на бузку. Жалкувала сизокрила, що вона не щулася, як минула й весна. Не вгляділа, як отцівся й садок, і черешні, і вишеньки, і бузок. Сумувала, що прийдеться восени, де шукати ще іншої сторони. Підлабузнивсь до горлиці горобець, неначе справді запорозький молодець. Ой, послухай, голубонько, не журись, ти на мене, молодчика, подивись. Чи є в світі де такі молодці, як ми, славні та веселі горобці? На все вдатні, до любощів, до пісень. Цвірінька ти жартуючи увесь день. Ти не бійся, голубонько, що зима посиплеться білим снігом. Та дарма, нас з тобою те лихо не зляка. Перебудем під стріхою в козака. А як гляне ясне сонце на весну, забудемо тую зиму на вісну. Поростають її білі сніги, покриються травицею всі луги. Розів'ється калинонька і садок, розсвітуться і вишеньки, і бузок. Заспівають усі пташки, як в раю. Привітатимуть голубоньку мою. А ти, серце голубонько, не журись, та до мене, молодчика, прихились. Бо дай тобі, горобчику, не брехать, а горлицям твоїх брехень не чувать. Не до пари, голубоньці, горобець, хоч який він прехороший молодець. Треба мені сизокрилій голубка, як хорошій дівчинонці козака. Де не взявся сизокрилий голубок, як ухопить горобчика за чубок, пом'яв його, понівечив, як хотів, оскуб його молодчика та й пустив. Оце тобі, горобчику, так не вчись, до чужої голубоньки не тулись. Як дремене горобчичок у садок, болить його головонька і чубок. Регочуться прокляті горобці, отак наші добувають молодці. Засоромився осміяний горобець, та й покинув ріднесенький табунець. Полетів він світ за очі у садки, відшіптувать головоньку і боки. Я вигадав, лежачи на печі, для вас цю баєчку, паничі. Ой, не будьте паниченькі молодці, і ви, такі, як оті горобці. Пригортайтесь, козаченьки, до дівчат, хіба мало є хороших бровенят. Дівчинонька, як квіточка, з нею рай, а чужої молодиці не займай, бо налетить часом сивий голубок, болітиме головонька і чубок.